Штучне налавне покриття на бетонній основі, гойдалки, балансири та каруселі для дітей на інвалідних візках та здорових діток. Три місця для батутів, які встановлять вже у травні. Такі роботи виконані станом на сьогодні у парку імені Михайла Чекмана з облаштування дитячого майданчика, каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Додає, атракціони виготовляли у Хмельницькому. Надалі майданчик і далі буде оновлюватися. Я думаю, що тут буде ще дві черги, окрім цього, і за 2020-2021 рік повністю цю ділянку, цей трикутник при вході в парку Чекмана ми оновимо, зробимо тут класний сучасний майданчик, за який буде не соромно центральному парку міста. У парку Чекмана часто гуляє з сином пані Наталя. Каже, живе неподалік. Її син полюбляє різні гойдалки та гірки. Раді, що в нас обновили майданчик наш дитячий, але от, ну, дійсно хочеться, щоб воно служило не один день, не один рік. Хотілося б, щоб зробили якісь ограничення на ці качелі, каруселі, того, що ми приходимо в обідній час і тут відпочивають школярі. І ми коли дивимося ж на цих качелях по 20 чоловік одночасно, то дуже шкода, що вони, я думаю, не дуже довго прослужать. Пані Наталя додає, досі таких майданчиків ніде не бачила. Дуже класно зробили оцю качелю для діток з обмеженими можливостями, що є куди вийти батькам з такими дітьми. Оновлення дитячого майданчика планували ще минулого року. Проєктні роботи з будівництва інклюзивного майданчику розпочали навесні цього року. Завданням було відійти від стандартних дитячих містечок, що є у кожному дворі, та знайти оригінальне рішення, каже Василь Новачок. Додає, у планах на наступний рік встановити канатні комплекси, продовжити штучне покриття, встановити доріжки з бруківки тощо. На реалізацію другої черги у бюджет міста заклали 1,5 мільйона гривень. Ми її і проєктуємо по черзі. Так, ми спроєктували от одну частинку, її втілили. На наступний рік навіть немає проєкту, є тільки попередні візуалізації і бачення. І ще одна черга – це буде черга з піщаною основою, де, відповідно, і будуть атракціони, такі встановлені, як для піску. Якісь міні-маленькі екскаватори, якихось багато пісочниць, можливо, якісь дерев'яні конструкції, якісь кораблики на піску, щось типу цього. Можливо, то буде і мільйон, а можливо, і 2 мільйони. Ми поки що точно не знаємо. Але так орієнтовно плануємо, що то будуть таких три суми по 1,5 мільйона. Щодо інклюзивного майданчика у парку Шевченка, то він відрізнятиметься від цього, що в парку Чекмана, каже Василь Новачок. Його вартість – 3,5 мільйона гривень. Роботи виконує будівельна фірма. Будує такі бетонні горбики, в яких всередині вмонтовані пластикові труби, так звані хобітони. Ті горбики будуть покриті так само штучним наливним покриттям. Ну, а далі все обладнано канатними комплексами і якимись сучасними зручними гойдалками, переважна більшість яких закупляється з Європи, з Данії і Швеції. Обладнання дороге, але дуже якісне. Державну субвенцію 1,5 мільйона гривень на будівництво інклюзивного майданчика в парку Шевченка досі не отримали, каже Василь Новачок. Додає, подальшу реконструкцію дитячого майданчика в парку Шевченка плануватимуть на 2020-2021 роки. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.